Рамунас Серпатаускас у воєнній справі не новачок. 10 років служив у Збройних силах Литви, потім пішов у запас. Наразі він – командир роти Союзу литовських стрільців. Чоловік згадує, взути кирзові чоботи захотів через збройні зіткнення у Вільнюсі після проголошення незалежності Литви від Радянського Союзу. І з тих пір вирішив, щоб не сталося, буде захищати свою країну. Коли у вас в країні почалися всі ці дії, я сидів з утра до вечора, всі новини. Там просто их глотал, эти новости. И когда уже начались боевые действия, я уже стал понимать, что я хочу чем-то помочь. Это же наши люди, это же наши братья. Пан Рамуна став до роботи в реабілітаційному центрі для бійців АТО, тільки но його відкрили. Зустрічав наших хлопців, організовував для них екскурсії власним коштом. Для усіх них він став другом та помічником. Один із нових товаришів пана Рамунаса – Ігор Сюлім. Він служить у 93-й бригаді. Після поранення під Іловайськом прибув лікуватися до Друскінінкаю разом зі своєю коханою Оксаною. Із нею, до речі, Ігор познайомився у шпиталі, де дівчина працювала волонтеркою. Коли був знайомився з Рамунасом, він нам почав допомагати. Почав нам показувати всі місцевості за свій рахунок, бо ті ми ж не допомагали. Почав нас кругом возити, нам це понравилось. Почав нам показувати Литву повністю, Друскінінкай, всі місцевості, всі музеї об'їздили. Дуже тепло до нас ставились. Взагалі люди на вулиці, якщо бачили, що Ігор у формі, підходили, пожимали руку, висловлювали якісь слова гарні, тобто вдячності. Якби то наші якісь брати рідні. Пан Рамунас зізнається, воїни часто діляться із ним своїми спогадами. Спочатку, наслухавшись їхніх історій, чоловік і сам рвався взяти зброю до рук та поїхати до буремного Донбасу. Проте українці переконали чоловіка, він більше потрібен тут, у Литві. А історій назбиралося чимало, тож пан Рамунас вирішив, неодмінно напише книгу. Ребята с Донецкого аэропорта, там вообще такие вещи рассказали, что я пришел домой, я просто сел и час смотрел в один угол, пока я отошел, осознав то, что им там было надо пережить. И после этого я как бы подумал, что эти истории не должны забываться. А тем более наши люди должны это знать. Тому не дивно, що окрім медалі, пану Рамунасу вручили також книгу «Аеропорт» Сергія Лойко. Чоловік обіцяє, до України повернеться ще не один раз, хоча б на весілля Оксани та Ігоря. Юлія Трофімова, Володимир Позняк, новини 9 каналу.